Тепер хочу поговорити про людей, яким вдалося виїхати. Наприклад, очільник Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка, він говорив, що виїхав за кордон 28 лютого і власне, перебуває не в Україні. Йому він призовного віку, тобто 57. Він виїхав, по-перше, яким чином він зміг виїхати? І також, як би ви прокоментували взагалі його тривале мовчання щодо позиції стосовно війни? Чи немає до нього якогось запитань? У спортивної спільноти, спортивна спільнота хотіла би більшої конкретики стосовно позиціонування і коментування війни в Україні, розв'язаної Російською Федерацією, відносно президента Національного олімпійського комітету. Справа в тому, що мені невідомі там підстави і причини виїзду його за кордон, хоча так, я знаю, що він перебував за кордоном і там проводив також заходи, які сприяли там, наприклад, гуманітарній волонтерській допомозі, але я знаю, що дуже багато зараз спортсменів, і є звернення відповідного комітету молоді спорту до членів комітету, зокрема до моїх колег Беленюка і Солодухи Ольги, від спортивної спільноти, що чому в нас люди, які фактично керують спортивною сферою, не мають однозначної позиції і не називають війну війною. Є така проблема, є таке сприйняття, і на мій погляд, ці події вже більше ніж 100 днів, які тут відбуваються, а 8 років ще до того війна Російської Федерації, ну, вона вже чітко розставила крапки над «і», і не можна не називати війну війною, а будь-якими іншими фразами. Тому мені здається, що у перспективі така не до кінця чітка позиція може зіграти не зовсім позитивну роль для того, хто планує керувати спортивною сферою. Якщо вже є звернення до комітету, які важелі у комітету, щоб вплинути на ситуацію або замінити людину, якщо вона все ж таки не влаштовує навіть спортивну спільноту? Ну, це на рівні, скажімо так, медійного зараз відбувається, медійного, особистого сприйняття, але не може комітет зараз взяти і замінити, наприклад, очільника НОКу на якусь іншу людину. Справа в тому, що в нас все-таки і громадські організації, і федерації, і Національний олімпійський комітет, вони мають певну автономність у своїй діяльності, у своєму менеджменті, але комітет має і повинен звертати увагу на всі проблеми, які стосуються спортивної сфери і людей, які її представляють. І на комітеті обговорювалося це питання і були заклики, звучали заклики до Сергія Назаровича чіткіше виражати свою позицію і назвати війну війною. Це звучало як запити від спортивної спільноти. А хто його може звільнити взагалі? У кого є такі повноваження? Це уряд робить чи хто? Національний олімпійський комітет. Тобто, насправді, я би зараз не хотів говорити про якісь кадрові зміни, тому що з однієї сторони я вам скажу, що от були Олімпійські ігри у Японії, і всі, хто там був присутній, хто їздив, чи від міністерства, ну, чи офіційні особи, чи спортсмени, відзначали, що Сергій Назарович Бубка, він у світі дуже відомий спортсмен, рекордсмен, олімпійський чемпіон і має великий авторитет на міжнародному рівні як представник України. І це з однієї сторони. З іншої сторони, якщо у нас відбувається війна в Україні, людина по якихось там причинах, ну, це, напевно, безпосередньо у нього треба запитувати, але по якихось причинах не називає війну війною, то виникає запитання, чесно кажучи, ну, напевно, такого іміджового характеру. І мені здається, що у перспективі, я не хочу там прогнозувати, буде якісь кадрові рішення чи не буде, але у перспективі, ну, постійно будуть, скажімо так, нагадувати йому, що коли була гостра фаза протистояння, ви свою позицію озвучили не зовсім чітко. І мені здається, що для того, щоб була максимально ефективна взаємодія між менеджментом, який відповідає у нас за спортивну сферу, і спортсменами, які представляють нашу державу на рівні національних збірних, на міжнародному рівні, щоб ця взаємодія була нормальна, то таких конфліктів бути не має.